Вітаю, пане Анатолію. Вітаю, пане Вадиме. Давайте тоді розпочнемо нашу сьогоднішню бесіду. Ви знаєте, я балотуюся на голову Національної служби здоров'я, і мені дуже важливо було б поспілкуватися з усіма мислителями охорони здоров'я, з усіма медиками з різних куточків. Я дуже вдячний, що ви погодилися, і давайте сьогодні обговоримо ситуацію в охороні здоров'я і особливо функцію Національної служби здоров'я, наскільки вона зараз продуктивна і що можна зробити краще. Так, дякую. Давайте трошечки ще внесемо ясність. Зустріч відбувається за нашою такою спільною згодою, і це невідомо, хто інтерв'юер, тому що це розмова, і взагалі ми хочемо подивитися на ситуацію в охороні здоров'я в контексті НСЗУ. От це важлива річ, і в принципі ми от з Вадимом паралельно, попередньо, верніше, розмовляли вчора, і домовились дати от поміркувати над такою проблемою. НСЗУ в тому вигляді, в якому вона є, вона може бути, чи потрібно її змінювати, або взагалі так радикально щось вирішувати. Це з мого боку десь така провокація, тому що Вадим балотується на посаду голови Національної служби здоров'я України. Зрозуміло, що там в розумінні Вадима Національна служба здоров'я, вона інститут уже, який відбувся. Ну, безперечно, там десь щось потребує, очевидно, якихось там покращень і так далі. А в моєму от розумінні, в мене немає відповіді на питання. 50 на 50. Тобто в такому вигляді, в якому вона є, вона не може існувати. Її або треба суттєво трансформувати, змінити, або ліквідувати. От така радикальна, І от, власне кажучи, в рамках цього ми вирішили з Вадимом спокійно порозмовляти, поміркувати і розглянути різні варіанти. В принципі, я думаю, що вступ, ми так завершили. Я передаю ініціативу у ваші руки, Вадиме, і ви, в принципі, можете починати ви свого бачення, чи запитань, чи там думок, а я відреагую. Так, я згоден, що в нас сьогодні зовсім не інтерв'ю, в нас сьогодні бесіда. І справді було б цікаво порівняти і поміркувати разом, як перезавантажити діяльність і Національної служби здоров'я, і всієї охорони здоров'я, тому що, на мій погляд, це не просто та інституція, яка відбулася. Ми з міжнародними партнерами, з попередніми урядами, все ж таки певний напрямок обрали. Ми ж не папуаси, щоб весь час знищувати одне і змінювати напрямок. Крок вперед, знову знищили, змінили напрямок. Національна служба здоров'я, вона ж зараз така ж інституція, як колись була санепідслужба. І дуже дивно чути від людей, які зараз кажуть, що санепідслужбу знищили марно, дуже дивно чути знову таки, що потрібно знищити вже нову інституцію. Це просто якийсь, взагалі, ми ж не Сомалі, щоб весь час бути в такому певному хаосі. То моя позиція в тому, що будь-який менеджер може привести до ладу будь-яку інституцію. Головне, щоб було розуміння, що ж ми саме будуємо. В принципі, ви знаєте, я з вами тут можу погодитися, і я теж не прихильник таких шарахань з одного боку в інший бік, сторони в сторону. Якщо ми вже там зробили цю інституцію НСЗУ, то нам просто треба розібратися з функціоналом. Але перед тим, як перейти до цього моменту, давайте з вами пригадаємо, мені цікаво, чи ви пам'ятаєте, яка ідея була створена Національною службою здоров'я України. Вона так, я не знаю точно, але це було, напевно, за каденції Уляни Супрун виникла ця ідея. Можливо, раніше, я не можу точно сказати. Але мені здається, що саме тоді. І чи ви пам'ятаєте, з чого все починалося? Тому що все починається з ідеї. І які проблеми мала вирішити Національна служба здоров'я України? Ну, чи вона їх вирішує зараз? Скажімо так, давайте почнемо, згадаємо про ідею. Що було? Ми ж з вами розумні люди, ми розуміємо, що те, що декларується публічно, і те, що робиться насправді,
це, ну, досить часто зовсім різні речі. Взагалі ідея Національної служби здоров'я було зібрати ті кошти, бюджети, які виділялися через субвенцію на місця, забрати їх назад в єдиний котел. І це повністю, ну, взагалі протирічить ідеї децентралізації, однак в даному випадку це могло б спрацювати. Чому? Тому що, ну, на мій погляд, взагалі Національна служба здоров'я є таким центром керування польотами. Тобто це великий такий, це хаб, в якому знаходяться, і це добре, що вони з'явилися, мультидисциплінарні команди, тобто люди з різних фахів. Дуже прикро, що там зараз мало медиків і мало взагалі таких системних медиків, які знають, як працювала охорона здоров'я до цього втручання, як вона повинна працювати. Там є, ну, такі романтики, ідеалісти, які і навчилися, мабуть, за кілька років до цього, ну, цьому ідеалізму. І вони знищують те, що не розуміють. Однак ось це... А яка ідея була в цих ідеалістів? От чи є зараз романтиків? Так, пояснюю. Центр керування польотами. Тобто, забравши в цей єдиний хаб всі гроші, збудувати більш розумний розподіл коштів за національними пріоритетами. І на мій погляд, цього не сталося. Зараз кошти розподіляються, ну, просто хаотичним чином за якимись, знову таки, ідеалами, не розуміючи, як знищуються центри експертності, наприклад, професійних компетенцій, які є історично в певних місцях, не розуміючи, як зникають певні дуже важливі для національних інтересів, ну, такі напрямки, заміщуючи їх на щось, що, ну, поки не функціонує і, можливо, навіть і ніколи не функціонує. Однак, звичайно, мені цікаво почути вашу думку. Як ви бачите? Ну, в принципі, дивіться, якщо, ну, загально я погоджуюся, я просто сфокусую увагу наших глядачів, тому що ви, в принципі, підняли питання раціональності використання коштів. А в умовах, коли їх недостатньо, то, безперечно, особливий повинен бути контроль і раціональність, і логічно сконцентрувати кошти в когось одного, для того, щоб він дивився, як це все, значить, буде витрачатися. Але справа в тому, що раціональність і контроль в умовах, коли коштів мало, він не тільки залежить від місця знаходження ресурсів, а також від ідейної моделі. Я веду мову про солідарну модель. В солідарній системі я хочу дуже чітко наголосити оцей момент важливий, що в солідарній моделі одна гривня це приблизно еквівалент 5 або 10 гривням в диференційованій моделі. Ми давайте візьмемо, щоб бути не абстрактними, візьмемо маршрутне таксі і таксі приватне. Так? Коли у нас є 10 гривень в кишені, зрозуміло, що ми можемо з точки А в точку Б в Києві навіть за 10 гривень, ну, подолати серйозну відстань за 10 гривень, погоджуєтесь, так? А якщо ви спробуєте диференційовано підійти за конкретного пасажира і комфорт, і там, да, там тому подібне, то я думаю, що тут навіть співвідношення не буде 1 до 5 чи 1 до 6. Вам треба буде 100 або може 200 гривень викласти, щоб подолати ту саму відстань. Я хочу наголосити на цьому важливому моменті, що в умовах дефіциту коштів, про які там постійно говориться і так далі, має значення не тільки концентрація коштів в одному місці. Там у нас, по-моєму, були якісь модні слова, пулінг, ну, ви мене поправите, так? І інші речі, але і в тому числі солідарна модель. І, власне кажучи, в мене перша претензія до Національної служби здоров'я полягає в тому, що вона зруйнувала солідарну систему. Маючи брак коштів, вона передчасно перейшла на диференційовану систему, і в тому числі диференційовану систему оплати праці. Більше того, увела конкуренцію, це небувала річ, в державному сегменті. Це небувалі речі, я вам хочу сказати. Це все одно, що ввести конкуренцію в правоохоронній системі, в судовій системі,
коли там два поліцейських конкурують за одного правопорушника. Сама система призначена ця до солідарної моделі. Візьмемо, давайте, найкраще візьмемо армію. Ви можете собі уявити ситуацію, коли в армії два матроса чи два солдата конкурують за те, хто зіб'є цей танк чи вразить там ціль. Ну, це абсурдна річ, так? Тобто на одну людину, на враження одного там одиниці бойової техніки працює, ну, цілий загін людей. І віддавати там перевагу, влаштовувати між ними конкурентні взаємини – це зруйнувати армію. Оцей момент я б хотів би виділити і наголосити, що ну, нелогічна ця річ, розумієте, в чому справа? І я продовжу, щоб ми не переривалися з цих моментів. Я ще хочу сказати про ідею. Ми почали, а що почалась ідея? Контролю, так, безперечно. І оці всі речі. Контроль за навантаженістю на лікаря. Тобто давайте визнаємо, що реформатори, які починали цю реформу, у них була ключова базова претензія до системи охорони здоров'я, що вона невідомо чим займається. Вона не завантажена так, як треба. Причому ніхто не помічав одну суттєву протиріччя, що одночасно система звинувачувалась у тому, що вона недовантажена, лікарі невідомо чим займаються, їх потрібно проконтролювати. А з іншого боку, у нас ставилося в докір пацієнтам, що вони самі собі пишуть маршрут пацієнта, маршрут пересування, значить, серед медичних закладів. І саме тому у нас перевантажена система пацієнтами. Люди самі собі приписують лікування, крапельниці, лягають в стаціонари відкрапитися. Я ж пам'ятаю всі ці наративи. І з одного боку, виходить, що пацієнти створюють велике навантаження на систему, не потрібне, а з іншого боку, лікарів звинувачують в тому, що вони недовантажені. Якщо ми ввечері зайдемо в будь-який стаціонар, чи ми зайдемо в поліклініку в робочий час, то ми там побачимо лікаря, який нічим не зайнятий. Тобто ви розумієте це от протиріччя, так? Так от, власне кажучи, Національна служба здоров'я, вона злаштовувалася для того, щоб через відхід від солідарної моделі діяльності перейти на диференційовану, на конкуренцію, і це буде інструментом для того, щоб побачити, хто чим займається, хто надав цю послугу, а хто не надав цю послугу. Це важлива річ взагалі. А тепер ми перейшли до питання послуг. Це ще один важливий момент. Давайте, може, я відреагую на кілька. Так, відреагують, а ми от так. До послуги. Давайте запам'ятаємо на послузі. Послуги, так. Угу. Що хочу сказати? Ну, мене теж турбує те, що ви кажете про відхід від солідарної системи. Я думаю, що це наші риночні такі ще нетверезі і не досі незрілі, незрілі, давайте. Незрілі, так, підходи. Чому? Тому що намагалися дати поштовх охороні здоров'я за рахунок того, що будуть залучати приватних інвесторів і відкриють ринок для приватних клінік. Однак що ж тут дуже дивно і взагалі небезпечно, як для нації, тому що ми, ну, та формула, про яку теж ви чули, що націоналізація збитків і приватизація прибутків. Це саме те, що і тут нерозумним чином відбувається, тому що є багато лікарень, таких дисциплінарних, з багатьма спеціальностями. Багатопрофільних, так, які виконують, ну, дуже важливі соціальні функції. Ну, там той же туберкульоз, психіатрія, ну, і досить багато різних маніпуляцій, різних взагалі фахів, які, ну, взагалі ніколи не будуть прибутковими на ринку. І так, на жаль, створюється, що дуже ці лікарні стають неконкурентними за певними напрямками прибуткових маніпуляцій, спеціальності. І, відповідно, неконкурентність приводить до того, що ці прибуткові послуги забирають приватні лікарні чи маленькі, чи взагалі малий бізнес –
Відповідно, великі лікарні, вони втрачають те, за рахунок чого вони могли виконувати свою соціальну функцію. І в тому числі і виконувати її наближено до населення. Тому що мережа в нас має центр, периферію, і периферія теж повинна жити. І це, на жаль, приклад безвідповідальних стратегій, які були закладені до медреформи, і проти чого я і мій інститут весь час виступали. Тому що ми повинні мислити не тільки тим, щоб залучити додаткових союзників, в тому числі з грошима. Тому що взагалі-то велике питання, чи в нас проблеми зараз в охороні здоров'я саме через те, що в нас мало МРТ-апаратів, умовно, я зараз там кажу, якоїсь важкої техніки. Чи все ж таки через те, що в нас більшість гравців в цієї мережі виконують неправильні дії, призначають неправильні підходи з лікування, не оптимізують маршрут пацієнта для того, щоб в кінцевому рахунку збільшити виграш пацієнта, тобто збільшити рівень здоров'я, який система йому повернула. І тому ось це моя головна така філософська претензія в тому, що ми намагаємось створити ринок хворого населення замість того, щоб створити галузь, яка збільшує цінність для цього населення. Тобто, це те, що називається value-based healthcare, те, що придумав там Майкл Портер і Елізабет Айсберг. Ви зараз не бачите, глядачі, мабуть, побачать, у мене ще друга камера. У нас навіть на стіні Портер, Тейлор зазначено, ми з ними переписували свого часу і там будували там певні свої фреймворки з value-based healthcare. Так я про що кажу, що Національна служба здоров'я, на жаль, вона почала будувати систему послуг, тобто щоб більшість активних, агресивних навіть гравців змогли щось відшипнути з цього бюджету, яким вона керує. І це те, що ви правильно кажете, що призводить до краху солідарної системи через цю недбалість. А що потрібно було б зробити? Потрібно було б створювати одразу такий основний камінь цієї арки, закладати взагалі екосистему ціннісної конкуренції. Тобто так, щоб якщо відбувається конкуренція, то вона відбувається не за пофарбованими стінами, як зараз там дуже люблять, не за там піаром, коли дуже часто такі маленькі хлопчики, дівчата, які тільки там 3 роки в охороні здоров'я, завдяки блогу в інстаграмі, вони починають переважати якихось там професорів, які знають безліч різних наслідків побічних дій, ускладнень і можуть це диференціювати і провести пацієнта найоптимальнішим шляхом. Тобто ми зараз, на жаль, конкуруємо все ж таки за піаром, а потрібно закладати таку ціннісну конкуренцію і можемо поспілкуватися ще, якщо просто, то повинні створюватись реєстри публічні з результатами лікування. Тобто, як багато ускладнень з'являється в тих чи інших провайдерів, як багато здоров'я повернулося, тобто там довготривале виживання після там операції чи втручань. Рівень інфекційних там ускладнень, внутрішньолікарняних інфекцій. Тобто безліч є певних показників, за якими можна виводити публічні індекси, щоб населення воно обирало собі ту чи іншу лікарню, виходячи або з наближеності це поганий варіант, або все ж таки, якщо це планові більш-менш втручання чи консультації, то, відповідно, обираючи все ж таки за фаховістю. І тоді... Я можу уточнюючи запитання. Ви це покладаєте, зараз сказали, публічні реєстри, де ми будемо якось бачити якість, як працює взагалі заклади охорони здоров'я. Ви це покладаєте на Національну службу здоров'я України? Вона, в принципі... Безумовно, тому що вони повинні не просто там, наприклад, в контрактах закладається галочка, що так, я як лікарня декларую, що в мене є програма інфекційного контролю. А вибачте, а що саме ви маєте на увазі за програмою? А як вона взагалі, які результати вона вам дає? Це ж фактично, якщо я там умовно хочу піти прооперуватися, і в мене ось я зараз знаходжуся в Києві, є
там 5 лікарень, де виконують цю операцію. Як я повинен їх порівнювати? Якщо колись ми будемо вже існувати там через 10 років, сподіваюся, що підвищиться і бюджет, підвищиться і розумність урядування, і всі ці 5 лікарень можуть мене пустити і прооперувати. Як я оберу з них? Вадим, а для пожвавлення нашої розмови я хочу трошки провокаційне таке задати запитання. Ви приїжджаєте в аеропорт Жуляни чи Бориспіль, і вам не вам же ж не пропонують 5 пілотів чи 5 бригад пілотів на вибір, щоб ви могли, до речі, вас же ж немає на стенді бекграунду цього льотного. Значить, пілотів. От він здійснив, наприклад, відлітав 5 років, тільки-то раз там, в аварійну посадку робив, там, чи надалі. Вам ж не пропонують по фотографіях орієнтуватися. Виберіть собі, будь ласка, пілотів, які от тут на стенді, і ви навмання вибираєте цих пілотів, якась, можливо, буде інформація, що вони там відлітали стільки-то годин, так далі, і тому подібне, всяке може бути. Але ви сідаєте в літак і з'ясовується, що цей пілот є трактористом. Ну, у нього там, він збанкрутів, фермер був, і там десь, може, він десь щось по Ютубу навчився трошки. І він навіть не вилетів з цього злітно-посадкової смуги, заїхав там в поле кукурузи, а вам кажуть, що Вадиме, ну, чекайте, ну, ви ж самі обрали, це ж ваша провина. Це ж ваша провина, розумієте, коли ми говоримо про такі речі, ми повинні взагалі розуміти межу конкуренції, межу вибору і так далі і тому подібне. Ми можемо безперечно обирати авіакомпанії. Це для того, щоб було більш зрозуміло всім. Ми можемо вибирати, наприклад, стюардес в цих авіакомпаніях. Комусь подобаються блондинки високі, а комусь брюнетки і низькі. Форма може бути у пілотів. Кухня під час, так? Відстань між сидіннями. Хтось призначений, любить ноги там, так далі. Але базові речі, тобто якість підготовки кадрів льотного складу і так далі, і стандарт, універсальні цінності і моменти, спільні знаменники, вони мають бути ясними, чіткими, зрозумілими і виконуватись безумовно, причим вони покладаються, відповідальність лежить на тих, хто організовує польоти. В нашій ситуації це Міністерство охорони здоров'я, НСЗУ, Кабмін. Вся система навчання. Не можна перекладати відповідальність і списувати все на вибір, на колективний договір, на багато-багато речей. І, в принципі, Національна служба здоров'я, один із ключових докорів, я все ж вже повертаюся до наших, вона перекладає відповідальність за універсальні речі, цінності на органи місцевого самоврядування, на лікарські медичні колективи, на колективні договори, на Бог зна що. У нас вже дійшли до того, що медсестра сама повинна з рушницею вступати в перестрілку з головним лікарем для того, щоб вибити собі заробітну плату на рівні мінімалки, тому що вони все вирішують питання, чому їм мінімалку 6 тисяч чисто вони на руки не отримують, вони не бачать цих грошей. Розумієте, в чому справа? І, на жаль, сьогоднішня Національна служба здоров'я України чомусь йде незрозумілим шляхом. Образно кажучи, вона пропонує нам вибирати собі пілота, підсовуючи нам замість пілотів трактористів. Я ж не випадково такі провожу аналогії, тому що у нас конструкторське бюро Антонова очолив тракторист, Харківського тракторного заводу. Це, щоб ви розуміли ситуацію. Да? Вона ж не тільки в медицині така. Да? Я передаю вам вже зараз слово. Дякую, дякую. Дивіться, те, що я кажу про ціннісну конкуренцію, я кажу про архітектуру нової системи охорони здоров'я. Тому що, ну, очевидно, що зараз відбувається злам старої архітектури, і ось створюється замість неї, на жаль, більш примітивна і така, яка штовхає нашу націю проходити дикий захід, тобто те, що було в 19-му, початку 20-му сторіччі інших країн капіталістичних. Хоча, на жаль, з наших стартових позицій ми могли б рухатись туди, куди рухаються зараз Сполучені Штати, Швеція, ось з цієї точки. Навіщо нам проходити зайві крюки, коли зрозуміло, до чого все ведеться? І коли я казав про ціннісну конкуренцію, я казав про те саме про верхній рівень, тобто
навіщо нам стимулювати зараз конкуренцію за рахунок пофарбованих стін, пофарбованих там облич в Інстаграмі, коли ми можемо стимулювати за фаховістю конкуренцію і за результатами для пацієнта. Тому що, на жаль, в результаті таких безвідповідальних стратегій ми можемо втратити ті місця, де найвища фаховість, і ще невідомо, коли вона відтвориться в якихось нових структурах. Якось ми з вами розмовляли про Вінницький центр, де виконуються тромболізиси, тобто місце, де вже є особливі результати високі, і знищувати такий центр за рахунок поки зниження... Поки якби ми не можемо так говорити, але там я не можу таке сказати, але якісь там уже дзвіночки тривожні, принаймні, надійшли. Ну так, так. Ну, на мій погляд, я аналізую, що коли знижується фактично держзамовлення в місці найвищої експертизи, то ми, відповідно, призведемо там до витоку кадрів, до скорочень, і це не є національним інтересом. А якщо ми переміщуємо це фінансування в місцях, де ніколи не робили таку маніпуляцію, то ми, відповідно, підвищуємо рівень браку в охороні здоров'я. Так, колись вони там зростуть і наб'ють руку, однак ну це ж взагалі по-іншому потрібно робити. Якщо є певне місце найвищої експертизи, то воно повинно, відповідно, пересаджувати далі цю експертизу вже дистанційно, а не просто тут закрили, ну, фактично, закрили, там фактично відкрили з нуля. Тепер переходимо до того, що ви навели приклад з літаками. До речі, ось там я свого часу займався, мабуть, ви знаєте, медичною освітою, ми проводили великі конгреси, і ми привозили іноземних спікерів. І ось в мене був спікер, який в Швейцарії, який каже, що в мене є особливість, мене дуже розхитує в маленьких літаках. Тому так, я погоджуюся, я прилічу, однак уберіть мені, будь ласка, такий маршрут за авіакомпанію, щоб не в маленьких літаках. І ми, відповідно, шукали йому великі боїнги. Тобто це певний критерій, який впливає на маршрут, і в даному випадку це з боку інтересів і цінності для пацієнта. Однак я з вами погоджуюся, що низова частина, тобто достатньо висока якість, щоб не створювати брак, вона повинна існувати, і це теж функція Національного служби здоров'я. Я, якщо дивилися мою програму, я казав, що потрібна з'явитися госпітальна інспекція, тобто повинна існувати інфраструктура, яка відбраковує тих, хто створює брак. Тобто, ну, відбраковує в якому випадку? В лапках, що лікарі, які, на жаль, не мають достатніх ще навичок, їх потрібно підтримати, донавчити. Їм потрібно працювати разом з якимось наставником. Не можуть на рівних існувати і функціонувати ті центри, в яких рівень браку надзвичайно високий. Ці центри повинні пройти, значить, певний шлях майстерності. І госпітальна інспекція, краще, звичайно, щоб вона була не всередині Національної служби здоров'я, щоб це була правильна організаційна структура, що одна структура, вона фінансує і дивиться за якістю, інша структура, вона перевіряє цю якість і, якщо потрібно, донавчає чи виводить тимчасово з такої публічного функціонування, щоб це було зворотній зв'язок правильний, як повинен бути в будь-якій системі. І, відповідно, трактористи, вони не повинні появитися за штурвалом, звичайно, і це функція теж, в принципі, новітньої інституції. Так трапилось, що Національна служба здоров'я має шалене фінансування, має 1000 штатних одиниць, і ніде більше в охороні здоров'я зараз немає такого ресурсу. Відповідно, цей ресурс, він повинен працювати на національні інтереси. Ось є прогалина в цьому. Ось ми випускаємо вільний ринок ФОПів, наприклад, первинки. Ми випускаємо вільний ринок маленькі різні клініки. В них, очевидно, економія відбувається перш за все на адміністративному апараті, тобто на тих менеджерах з якості, на тих менеджерах з персоналу, які повинні було б проштовхувати лікарів до правильних цих шляхів навчання. І, звісно, ми повинні контролювати, що далі ми як нація отримуємо за ці кошти. Вадиме, я змушений тут вам опонувати в одній Давайте. Речі.
Колись на в дзеркалі тижня я прочитав статтю дуже цікавого соціального філософа. Він з Чернівецького університету, і він дуже тезово гарно описав, коли настане кінець світу. Так ось кінець світу настане тоді, коли над контролером з'явиться ще один контролер, а над тим контролером ще один контролер, над сторожем сторож, охоронець і так далі. Справа в тому, що базові помилки на старті призводять до нескінченної лінійки контролюючих органів. І якщо ми не зрозуміємо ці речі, я підважую легенько питання госпітальної інфекції, інспекції, госпітальної інспекції, так? Тому що про що давно це говорили, госпітальні округи, госпітальні інспекції і так далі. У нас уже створений контролюючий орган у вигляді Національної служби здоров'я України. Я прошу вибачення, але частину людей там взагалі не повинні бути, тому що вони без компетенції відповідної і так далі. Причому найбільша частина людей там не повинна. І виникає питання контролю уже НСЗУ. А потім виникне ще питання контролю контролерів НСЗУ і так далі, то подібне. І тому я зачіплюсь до однієї тези, яку ви сказали, важливо з самого початку, чи готові визнати. От ви можете мені, в принципі, в режимі бліц відповісти, коли ви говорили про зайві гаки, про зайві гачки, які ми нас примушують робити, наші консультанти, іноземні і так далі, ми повинні чітко оголосити, що система СЕМАШКО, це значно вищий рівень, ніж моделі фінансування, ключовий момент. Радянська модель, система, незважаючи на всі недоліки Радянського Союзу, я ніякий не є прихильник там комуністичної партії, вона випереджала західні моделі, тому що вони навіть не були системами, на 40-50 років. Це базовий момент. І якщо ми з таким усвідомленням йдемо, то це тоді нас не буде водити манівцями, ми не будемо робити зайві гаки і не будемо повертатись в 19 століття. Але якщо виходить, я тут просто згадав, я зараз не критикую Лінчевського, який, наприклад, вважає, що ми успадкували бездушну, відсталу систему. В цьому полягає різниця. Я вважаю, і деякі люди вважають, незважаючи на всі недоліки радянської системи, вона випереджала західні зразки на 40-50 років по організації, не по технологіях, я хочу це навести, а по інституціях і правилах і так далі. А от є люди, які вважають, що вона була бездушна і була, скажімо, філіалом або похідним архіпелагу ГУЛАГ. Ви розумієте, так? Тобто тут базові якісь протиріччя несумісності, коли люди в одній країні живуть і мають різні уяви про те, з яким вони предметом працюють, з якістю і так далі, діаметрально протилежні. Ми не можемо ніколи. Тому нас буде завжди кидати, як ви кажете, як з папуасами. Папуаси нас не образяться, я сподіваюся. Не розуміють українською, не слухають нас. А у нас ще мало цих громадських організацій по захисту прав папуасів, то ми, я сподіваюся, не потрапимо в поле їх зору і критики. То чи ви готові, в принципі, чітко зафіксувати це питання для того, щоб ми насправді випереджали. І сама система організації, вона була геть інша, і тоді ми не будемо робити оці гаки непотрібні, про які, в принципі, ви говорите і визнаєте. Але це треба, ключовий момент, це потрібно зробити публічно. Перший крок, я вас вже провокую, тому що ця наша розмова, вона вже буде, сам публічності набуде. А насправді цього ніхто не хоче робити. Всі замовчують. Така, сяка, досконала. Ваша точка зору, як ви вважаєте? Я можу сказати, що, по-перше, по порядку те, що ви казали, контролер на контролері. Зрозуміло, що в будь-якій, навіть якщо брати корпорації, є окремий заступник гендиректора, який відповідає за розподіл фінансів, за фінансовий бюджет і контроль, що відбувається за ці кошти. І окремий може бути представник гендиректора, який контролює, чи справді ці кошти були витрачені за цими приписами, і головне, чи дали вони взагалі той результат, який ми хотіли за ці кошти отримати. І це нормально.
знати, чи правильно ми інвестували ці кожну гривню і чи розумно ми отримуємо результати. Зрозуміло, що госпітальна інспекція, вона повинна бути другою рукою, яка повинна слідкувати саме за якістю і за результатами Національної служби здоров'я. Тому що інакше ми зараз бачимо, що називається результатами в нинішньому керівництві Національної служби здоров'я. Результатами в них є кількість підписаних декларацій, кількість розподілених коштів за тими чи іншими статтями. Тобто, як дивіться, як багато грошей ми розподілили, які ми молодці. Однак, ну, це не ваше взагалі досягнення. Це досягнення бізнесу, який сплатив вам ці кошти, щоб ви могли їх розповсюджувати. Однак, ви... Платників податків. Це заслуги платників. Так, платники податків, звичайно. Тому госпітальна інспекція повинна казати, що дивіться, в нас рівень бураку зашкалює, наприклад. Чому? Давайте з кожним окремим провайдером проведемо цю розбір польотів. Я наводив багатьох інтерв'ю приклад, що зараз Національна академія наук підводила підсумки, що після ковіду, рік ковіду пройшов, в реанімаціях ковідних у нас рівень летальності, ну зараз я, здається, 74%, я не готувався, здається, 74%. Виступає пан Ляшко, і він каже, дивіться, це не така вже висока летальність в Нью-Йорку, вона 78%. Ми дивимось, робимо скріншот, дивимось, що на цьому слайді наводиться як джерела. Однак ці джерела від Нью-Йорку з квітня минулого року, коли на вулицях стояли рефрижератори і не втримували таку кількість трупів, які потрібно було десь зберігати. Тобто порівнювати підсумки роботи системи за рік і казати, що ці підсумки на кілька відсотків нижчі, ніж пікове навантаження в Нью-Йорку під час спалаху, це не є професійним. І за тими дослідженнями, які ми дивилися в світі, від 4 до 41%, здається, рівень ковідної летальності в реанімаціях. Тобто в нас виходить, що в 2-20 разів вона більша. Зрозуміло, що це є такий інтегральний показник роботи всієї системи охорони здоров'я. Як працювала ця гаряча лінія, як працювала первинка, як працювала вторинка, третинка, і як в кінці цього всього каскаду пацієнт опинився в реанімації і помер, мабуть, вже з запізненням там появився. Мабуть, якісь підходи з лікування були неправильні, визначені в попередні дні. Тому що взагалі в світі людина в реанімаціях помирає не за кілька днів, як в нас. Це дані, які ми досліджували десь на початок літа минулого, було, що більша половина людей, які помирали, вони помирали десь на другий день в реанімаціях. Хоча в світі взагалі це була боротьба за життя десь там 10-14 днів в реанімації. Тобто, ну це все відбувалося запізнення через фрагментацію системи охорони здоров'я. Тобто, кожен з провайдерів почав грати власну гру, і ніхто їх не збирає в спільну систему. І ось госпітальна інспекція могла б розбирати цей маршрут і пропрацьовувати, через які зараз останні слова, через які аргументи вони відмовляли в госпіталізації, не направляли в правильне місце, де є правильні експертиза і обладнання. Ну і за яким протоколом вони лікували. Ви хотіли... Да, гаразд. А чим ви поясните цей феномен, пов'язаний з фрагментацією системи охорони здоров'я, коли в принципі і уряд, і МОЗ, і от їх дочірня структура НСЗУ стали на шлях централізації. Як так відбувається, що у нас фрагментація поєднується з, чи, вірніше, централізація поєднується фрагментацією? Це, ну, небувальні речі. Ви насправді, я просто поєдную, збираю пазли докупи, так от, вони стали на шлях, в принципі, правильний, в умовах браку там недостатності ресурсів, коштів. Вони централізували, роблять одну структуру, яка слідкує за раціональністю використання цих коштів і так далі. Але одночасно ми насправді бачимо, що паралельно відбувається, ну, повна фрагментація системи охорони здоров'я. Ви можете якось пояснити цей феномен? Звичайно. По-перше, я не зовсім згоден, що вона тільки слідкує. На мій погляд, Національна служба здоров'я, вона саме і керує, на жаль, через встановлення тарифів. Так, ми його так. Таки... Так, ну це окремо ми ще розберемо. А стосовно фрагментації, ну на жаль, в
зрозуміло, що ставка була зроблена на залучення приватної ініціативи. Тобто те, що в нас не тягли фактично адміністратори наших державних лікарень, тобто поганий менеджмент фактично, він завжди був проблемою в нашій охороні здоров'я. І ставка була зроблена, що поганий менеджмент буде замінений приватним інтересом, перше. І друге, вважалося, що недостатні інвестиції в обладнання і в певні технічні системи, яких, ну, технічні і, в принципі, операційні системи. Ну, мається на увазі, що там пробудова всіх процесів, лікування, все. Те, що може привнести приватний інтерес, приватна ініціатива, тому порубали цю цілісну систему СМАшка на шматки, щоб було легше по пазлам десь щось замінювати. І це, ну, теж дуже прикра ситуація, тому що не така велика проблема в нас в інвестиціях, як я казав, а проблема все ж таки в знаннях і в навичках менеджменту. Це можна було б зробити і інакшим способом. Ну, взагалі, ми зараз з вами починаємо розщеплюватися. Аналізуємо, що було раніше зроблено, і це, в принципі, вже зроблено. Ні, і що робити далі? Ми пояснюємо ситуацію з Національною службою здоров'я. Добре. Тоді ми можемо вернутися в русло Національної служби здоров'я. Ми зупинились на питаннях. Я вертаюсь до ідеї на питаннях послуг. От так, це слово, ще, яке... Ви дві теми ще порушили. Стосовно, хто буде контролювати НСЗУ і контроль на контролі, стосовно архіпелагу ГУЛАГ. Зараз закінчимо і далі послуги я теж зафіксував. Дуже цікаво, справді, це обговорити. Стосовно, хто буде контролювати НСЗУ. Взагалі-то така структура повинна працювати, перше, в демократичному суспільстві. Тобто повинні бути такі сінктенки, як ось мій Revival Інститут, як ваша експертна група, як ще й певні групи, які фінансуються, до речі. Фінансуються партіями, фінансуються бізнесом, фінансуються з державного бюджету, щоб не було монополії на істину. Тому що, на жаль, Уляна Супрун, найбільший злочин взагалі проти нації, який вона зробила, вона знищила альтернативні думки. Тобто, кажучи про західність, про відкриття конкуренції, знищили конкуренцію думок, ідей і особистості. Тому що, ну, будь-яка диктатура, вона завжди призведе до якоїсь вже викривлень і, ну, цих всіх, ну, те, що ми бачили з Політбюро, і з дітьми Політбюро. Тобто всі демони і, ну, такі уроди, умовно, такі неприємні ознаки в будь-якій галузі, вони з'являються саме через тихе болото, в якому немає свіжих струменів. Ось ми це поступово і отримали в результаті всіх-всіх негараздів без відповідальності. Відповідно, повинні бути альтернативні центри, які весь час аналізують, чи раціонально ми розподіляли кошти. Тому що ось зараз ми під час цієї кампанії, вам цікаво буде почути, ми аналізували, наприклад, що ось є дві області, Хмельницька і, здається, Запорізька. Населення приблизно одного рівня, тобто плюс-мінус там 15-20%. А кількість колоноскопій, які виконуються в цих областях в результаті дій Національної служби здоров'я, різниця в 14 разів. Тобто, якимось чином виявилося... Де більше, мені цікаво, де більше? Ну, я зараз не пам'ятаю, ми можемо, я ще буду робити пост і надішлю вам. Ну, неважливо, що просто мова йде про те, що дві області, громадяни, вони ж рівні повинні бути. Однак на одного громадянина виділяється чомусь там 8 копійок, а на іншого громадянина виділяється 82 копійки. І це ж, ну, та мова про те, що невидима рука ринку, там, за Адамом Смітом, вона не може виступати як раціональний розподіляювач і керівник польотів. Тобто ми, як нація, ми зацікавлені, щоб колоноскопії робили достатньо, щоб ми не отримували колоректальний рак на 3-4 стадії, де ми повинні будемо заплатити, ну, в 20-30 разів більше за лікування. Ми зацікавлені, щоб будь-яка людина з симптомами, вона отримала цю колоноскопію і визначилась на ранніх стадіях, чи є рак. А взагалі ще більш ми зацікавлені, щоб були взагалі профілактичні програми, щоб робилися ці дослідження калу, фекальні тести, відповідно,
за ними, за цим маркером, люди спрямовувалися на колоноскопії вже як підтвердження цього профілактичного тесту, а не просто вже симптомами. А тут виходить, що невидима рука ринку чиста через те, що якісь провайдери розібралися, що можна робити, отримувати кошти від НСЗУ за цією програмою, а якісь ще не розібралися, чи їм просто не цікаво це. Чи вони, наприклад, заробляють на лікуванні раку, а вони не хочуть заробляти на колоноскопії. Ось ми, відповідно, отримуємо медичні пустелі. І це ось приклад, куди заводяться так. Ні, але це ж теж ознаки фрагментації. Так, так. Це теж не ознаки централізованого, універсального бачення ситуації і проблеми. Це теж так, говорить про те, що Національна служба здоров'я, її ідея була створена як всевидящого ока, і вона повинна бачити, що там в 14 разів менше і більше, вона цього не тільки не бачить, вона цьому сприяє. Тому що не як хоче бачити навіть. Як можна віддати, не бачити, що ти робиш, віддати в 14 разів більше коштів і не розуміти, що ти зробив? Ну це ж абсурдні речі. Я думаю, не просто віддати більше, вони, скоріш за все, радіють, що вони зекономили в тій області, де менше, розумієте? Тому що ці кошти їм вже легше буде розподілити. В них же зараз теж є великі проблеми. Вони там намагаються цей ковідні пакети підлаштувати під іншу охорону здоров'я. Тобто те, що неміряне, взагалі не прогнозоване, втиснути в обмежений бюджет. Тому, звичайно, вони радіють, що десь могли зекономити на колоноскопіях. Тому що, на жаль, виходить, що інтереси чиновника, який просто хоче підігнати бюджет і відзвітувати про закінчення, вони починають переважати, знов-таки, національними інтересами. Це жахливо. Тому це те, що стосовно чутності. Тобто не може бути така сильна урядова структура без конкуренції думок, ідей з боку різних експертів. І далі закінчу стосовно організаційної структури. Зараз організаційна структура на них збудована ось так, тобто піраміда, звичайно, що є там зверху Віленський, голова там тимчасової НСЗУ, далі ці всі підрозділи, вони всі розшматовані між собою, і коли лікарня хоче отримати контракт, вона повинна дати фактично на Віленського запит, далі цей запит ходить між шістьма підрозділами, десь весь час зависає, і рано чи пізно він через Віленського повернеться. Якщо якийсь депутат чи там губернатор хоче там поспілкуватися, чому в нас вбивають ту чи іншу лікарню, він знову йде до верху піраміди до Віленського і то пояснює, чому ні, і йдіть звідси, або запускає питання, йому щось обробляють, повертають. Взагалі, сучасна структура така в хаотичному світі, в світі, де багато непередбачуваності, а це ж нова система, взагалі нова охорона здоров'я, про неї немає повних гадок, як буде наступного року, вона повинна виглядати навпаки, тобто перегорнута піраміда. Тобто до людей, до медиків, до лікарень повинна бути спрямована широка частина, тобто повинна бути багато команд, які відповідають кожен за певний шматок країни. Вони мультидисциплінарно спілкуються з кількома своїми лікарнями, і вони їм пояснюють, як їм підрости під майбутні вимоги, як їм рухатись, як їм напрацьовувати нові... А Віленський внизу, чи, сподіваюся, далі я, повинні вже цим командам давати всі необхідні ресурси, підтримку і погоджувати їх пропозиції. Там сценарій А, сценарій Б. Пане Вадиме, що вибираємо? Вибираємо сценарій А, тому що це за національними інтересами. І вперед. Вадиме, наведений вами приклад з Запорізькою і Хмельницькою областю, дискредитує і підважує авторитет НСЗУ як замовника, як справедливого замовника. В одній області НСЗУ замовляє для громадян не співставні за об'ємами послуги, як вона це називає, розумієте? Тому що я вертаюсь до питання, вже тепер підходжу до питання послуг, так званих. Давайте ми повернемося до ідеї створення НСЗУ, і вона вписувала в загальну парадигму розмежування замовника послуг, платника послуг за послуги і надавача послуг. Це ключовий момент. Перше, що я хочу підкреслити і внести ясність взагалі для глядачів, в тому, що насправді Національна служба здоров'я ніяких послуг не закуповує.
Послуги можна закупити на ринку. Суб'єктами ринку у нас є, наприклад, клініка Оберіг, Борис, Добробут, Ісіда і ціла низка. Оце у нас є заклади, які надають послуги. Тому що послуга – це ринкова категорія взагалі. І в принципі, якби для нас держава за бюджетні гроші закуповувала послуги в мережі клініки Добробут, ми б тільки всі плескали в долоні. Один день перебування ковідного лікування ковідного пацієнта, я спираюсь на дані інтерв'ю Олега Калашникова, коштує 23 тисячі гривень. Я думаю, ми всі були б дуже раді. Ну, звичайно, умовно я кажу, ми всі раді, тому що коли ти хворієш на ковід, ти не дуже радий, але ну, якби ми розуміємо, щоб за нашого родича заплатили 23 тисячі гривень в день. І Національна служба здоров'я це проплатила. Насправді Національна служба здоров'я не замовляє ніяких послуг. І більше того, ніякого розмежування не відбулося. Ми дійдемо до цього питання стосовно розмежування. Національна служба, взагалі я хочу сказати і підкреслити, що це велика трагедія, якщо держава надає послуги в охороні здоров'я, а не допомогу. Послуги надають суб'єкти ринку, вони несуть іншу зовсім соціальну функцію, вони заробляють гроші, вони, їх діяльність спрямована на отримання прибутку, і вони вилучають гроші з кишень пацієнтів. Це ключовий момент, це треба розуміти. Вони мають право відмовити в госпіталізації, вони можуть на свій розсуд виписати пацієнта, і ніякої відповідальності вони за це не несуть. Ми повинні це розуміти. Якщо держава позиціонує себе як місцем, де надаються послуги, то це не просто драма, це трагедія країни, якщо держава навіть не може віддиференціювати і розуміти, що вона говорить. Тому що послуга, це я ще раз кажу, це категорія ринку, і це свідчить про те, що держава заробляє на своїх громадянах. Це базова річ. Національна служба здоров'я України повинна вернутися до питань ідей і змінити глосарій, словник. Не можна використовувати такі кричущі взагалі речі. І тепер я вертаюсь до питання розмежування. Насправді, власниками лікарень є не органи місцевого самоврядування, а власниками лікарень є Національна служба здоров'я. Тому що саме від Національної служби здоров'я залежить, буде ця лікарня жити, чи не буде вона жити. Чи дасть замовлення Національна служба здоров'я цій лікарні, чи не дасть. І вона належить їй. По факту. А про те, що я правий, мені свідчать відгуки з ОТГ і з регіонів. Всі об'єднані територіальні громади піднімають руки перед медиками і кажуть, що вони знати не знають, що це таке ця лікарня. І формально вона їм скинута на баланс. Вони не знають ні що з нею робити, ні як вона працює, ні так далі. Більше того, органи ОТГ, органи місцевого самоврядування, уклали угоди як власники з НСЗУ за невигідними тарифами і умовами, які призводять до закриття і банкрутства лікарень. Скажіть мені, будь ласка, ми завжди шукали ефективного власника. Ви можете собі уявити власника, який укладе угоду за тарифами там смішними і неадекватними? Я думаю, це, тобто, це все ламає. Фактично, держава захотіла зробити сиротами, відмовитись від власних дітей. Тобто, вона відкинула, типу, на ОТГ ці всі лікарні, будучи власником. Сама у себе вона закуповує, робить вигляд, що вона десь у когось там ніби щось закуповує. І насправді, якщо, і ключовий момент, Національна служба здоров'я всім повідомляє, що якщо будуть порушені вимоги надання так званих послуг, то вона розірве контракт. У мене питання, а хто буде надавати медичну допомогу громадянам, якщо вона розірве контракт? Вона їх переукладе з приватною клінікою Добробут? Вона там для нас замовить послуги, якщо вона закриє всі київські міські лікарні, бо вони чомусь там не відповідають? От я думаю, що Оберіг, Добробут, Сіда, вони відповідають багатьом критеріям. Так, ну, ми будемо тільки раді, розумієте, в чому питання? Так я повертаюся до чого. Якщо ми не вернемось, Національна служба здоров'я України не розбереться в цих ситуаціях, не наведе порядок в ідеях, інституція, а потім, відповідно, і словник не змінить, глосарій,
я думаю, нас ми дуже далеко, ми вже далеко зайшли, а зайдемо ще далі. І в принципі, ви як претендент на посаду голови Національної служби здоров'я України, ну мені здається, мали так розібратися і звернути увагу на ці проблеми, тому що я їх бачу от так. От я просив би вас прокоментувати, чи наші там, скажімо, бачення вони співпадають. Ну, ми з вами однозначно на одній стороні. Ми любимо нашу країну і намагаємось підвищити здоровий глузд в управлінні її охороною здоров'я. Стосовно понятійного апарату і метафор, якими це ми робимо. Що хочу сказати, що справді мене теж дуже турбує те, як безвідповідально ми відмовились від наших дітей, тобто від лікарень, на побудову яких були втрачені національний капітал. Фактично ми свого часу, на жаль, як нація, пройшли через дуже сумні події, через той же Голодомор, який фактично і вичавлював, на жаль, капітали з простих людей для того, щоб збудувати інфраструктуру. Це було негуманно, це було дуже неправильно, але однак ми отримали цю інфраструктуру. І дуже важкою кров'ю дістали. Важкою кров'ю. І зараз від неї просто відмовитись під слоганом, що держава поганий власник, ОТГ площа. Погані власники. Да, там. Всі гравці погані власники. Рівно так же ми свого часу втратили і заводи. Спочатку їх отримали бандити, вони теж не знали, що з ними робити. Далі чомусь в бандитів вистачило клепки замовити консультантів, які вже розписали всі процеси, пробудували економіку цих заводів. А чомусь в держави цього не вистачає. Є безліч різних інструментів, як це можна було б зробити. Зараз що відбувається? Стосовно того, яка логіка в цих процесах? Ось, наприклад, мій інститут консультував великого поштового логістичного оператора. В них з червоним логотипом, всі його знають, це монополія, фактично вже однак така розумна монополія, вони зростають за законами ринку. В них підхід, що ось машинки, які возять між містами ці величезні обсяги посилок. Ці машинки не належать компанії. Вони їх виділили в аутсорс. Тобто машинки належать водіям найчастіше. І компанія, вона замовляє послуги перевезення з точки А в точку Б певного обсягу цих пакунків. І таким чином вони вважають, що водій буде краще регулювати швидкість по дорозі, краще регулювати розхід паливно-мастильних матеріалів, зношення цих всіх агрегатів машини. Однак, знову-таки, це не той приклад, що робить Національна служба здоров'я, тому що в даному випадку той оператор, вони прораховують, в який момент з точки А повинна машина виїхати. Вони прораховують, що в цій машині знаходиться, тобто які критерії послуги, чи правильно вона надається, чи неправильно, чи правильно вона доїхала до точки Б вчасно, чи потрібно відбракувати, можливо, цього водія, тому що він порушив логістику, щось не так зробив. Тобто виходить, що в кожного є своя роль. І те, що лікарні перетворилися на комунальні неприбуткові підприємства, це спосіб зламати цю безвідповідальність на місцях з менеджменту. Це дуже ризикований шлях, і я б його, звичайно, підтримував. Я весь час кажу, що в Національній службі здоров'я повинен бути, по-перше, акселератор для маленьких чи збиткових лікарень. Тобто повинна давати руку допомоги згори, експертну, інструментальну, надсилати бригади консультантів за рахунок Національної служби здоров'я туди на місця, щоб вони підтримували. Тобто страх смерті, фактично, всередини цих лікарень повинен включити здоровий глузд, щоб вони захотіли справді рухатись. Тому що я теж був серед таких приватних консультантів. Ми приїжджали, чи волонтерів навіть деякі лікарні, ми приїжджали і намагалися їх рухати, сказати, що ось вас попереду через рік чи два рано будуть такі-то зміни. Ми це все прогнозували. Ви давайте починайте, робіть це.
Однак, на жаль, ось там застаріле мислення цих керівників, вони казали, що ну не може бути так, почекаємо, там, нам там допоможе місцева влада. Ну, тобто багато різних тарганів в головах, вона заважала їм прокинутись і почати рухатись і робити необхідні дії. Тому, відповідно, ось цей страх смерті, те, що їх відключили від субвенції, надали повну відповідальність за власну долю, це їх повинно включити. Однак, звичайно, їх потрібно додатково дивитися за їх показниками і за перспективою взагалі, чи зможуть вони виплати. І якщо потрібно, давати їм різні підтримку. Ну, як ми плавців, ми ж їх не викидаємо в море, і там нам 70% плавців не потрібно, нехай потонуть, випливуть найсильніше. Ну, так, може, в Спарті колись робили, однак зараз це дуже великі кошти, це національне наше надбання. Тому, відповідно, є способи їм допомогти. Стосовно логіки про послугу, тобто мова йде про те, що провайдер, який його відключили від цієї пуповини, він буде думати, що він там 10-20% собі заробить якихось додаткових коштів, які, як неприбуткове підприємство, розподілить за преміями між колективом. І це, не мов би, то теж його повинно рухати вперед і включати там активну роботу. І це трохи краще, ніж включити ще між цим провайдером і замовникам чи там казною включити ще страхову компанію, яка ще 40% забере собі за те, що вона буде палкою бити і штовхати цих операторів, провайдерів ринку. Тобто, ну, взагалі все це можна було б не вкладати ні 40% страховикам, ні 10-20% провайдерам. Можна було б, звичайно, це виконувати як велике виробництво. Однак, ось, знову таки, тоді питання в тому, де наші менеджери. Тоді потрібно було б робити всі ці кемпи. Ну, дивіться, наш ворог, Російська Федерація. В них є там цей кемп на Сельгері, куди вони збирають молодь. Я знаю цей проект. Так, так. І вони взрощують свої кадри. В них є Сколково, де вони взрощують кадри. В них є там Вища школа економіки, де вони взрощують кадри. Відповідно, в них є власні менеджери, яких вони можуть запустити на різні державні підприємства чи лікарні в тому числі. Звичайно, це путінський режим, там найчастіше теж криптократія, непотизм. У нас є Сполучені Штати Америки, які мають Сороса і Фонд відродження. Ну і питання, а де взагалі менеджери взрощення Сороса? Погоджуюсь. Є школа охорони здоров'я, яка створювала фактично не медиків, як керівників майбутніх лікарень. Однак, ну, цих не медиків, і в них одразу закладалися дуже такі небезпечні концепти, що медики, вони всі клептократи, вони всі хабарники, вони фактично раби, вони на всім повинні. Вони не здатні стратегічно мислити, горизонти їх дуже короткий погляд, і вони не здатні до управлінської діяльності. Це вносилося, ну, ключово. Вони можуть тільки лікувати, і їм більше не дано. Ну, приблизно так. Так, так, так. І тому, на жаль, справді може бути відбутися зміна фактично таких управлінських еліт. Воно це запущено. Тобто, скоріш за все, ті головні лікарі, які зараз працюють, вони в горизонті 10 років, вони, скоріш за все, будуть викинуті, на жаль, з ринку. Ну, і ті ж підприємці медичні, скоріш за все, таке відбудеться. Тобто, в горизонті 5 років, скоріш за все, вони будуть всі найманими працівниками в концесіонерів, якщо так, як зараз закладено в державі. А далі від них позбавляться і будуть вже власні виховані в тих бізнесах менеджери. Тому, на жаль, медикам, якщо вони зараз не зрозуміють, що відбувається, їх запустять просто вже не просто в русло певно, їх вже в тунель запустять, з якого не можна буде вийти, не буде ніяких соціальних ліфтів, їм потрібно буде просто як ремісникам працювати на дядю і виконувати ці механічні операції, які вони вміють, а
в замовлення і в спрямування будуть давати якийсь менеджмент. Так ось, повертаючись назад, що в цього логістичного оператора є, звичайно, окремі ці водії, в яких є певна воля, вони можуть щось десь проїхати швидше, пообідати, десь проїхати економніше, заощадити цей бензин. Однак вони не можуть там не довести в точку Б, а в точку С, тому що вони будуть виконати, вони не можуть порушити регламент, вони не можуть не тримати зв'язок і всі форми, які ми їм визначили. Тобто функція Національної служби здоров'я також керувати цими всіми польотами. Тобто, повертаючись до нашого прикладу, колоноскопію, якщо вона зникає в певній області, хтось повинен певними інтервенціями туди запустити. І це різні є механізми. Хтось повинен певними інтервенціями запустити знизу, щоб сімейні лікарі запускали ці профілактичні програми, і ми не втратили людей через колоректальний рак задавнений. Ну, тобто так, це тільки єдине, я хочу, так, але я хочу суттєво внести поправку в ваші порівняння. Тобто Національна служба здоров'я, охорона здоров'я з, давайте скажемо, Новою поштою, так? Ми повинні розуміти, що водії, які їздять на цих автомобілях, універсалах там чи з червоними маркуваннями, вони працюють за ціною. Тобто це не тариф, це базова річ, це базовий відмін. І вони погодились добровільно, їх не примушують, їм не викручують руки і не примушують їх працювати за певним тарифом, який не покриває паливомастильні матеріали, амортизацію автомобіля. Більше того, немає гарячої лінії і немає передачі справ в поліцію. Сьогодні на лікарів передають в поліцію, тому що вони вимагають якісь там гроші, тому що тарифи є неадекватні. Тобто ми повинні розуміти, давайте ми трошечки піднімемо питання тарифів і ціни. І це ще зайвий раз говорить про те, що насправді ну, ніякого ринку немає, розмежування немає. І все належить державі. Всі ці так звані некомерційні комунальні підприємства не є суб'єктами ринку. Це базова річ, яку я хочу сказати. Вони залишаються ручними, належать абсолютно державі. Більше того, вони мають за ідеєю створення виконувати функцію податкових агентів. Частину грошей вони освоюють бюджетних, це зрозуміло, це така гібридна формула, але частину грошей вони мають вилучати з кишень громадян, причому мають вилучати їх на нагальну ургенцію. Я хочу сказати ключову річ, це проблема тарифів Національної служби здоров'я України, що жоден тариф не забезпечує мінімальних, не те, що там якихось, а мінімальних потреб для нагальної ургенції, для апендектомії, для пологів, не забезпечує він. Розумієте, в чому проблема? І, власне кажучи, питання, які підняли і Національна служба здоров'я активно це проводить, це пріоритетні напрямки. Я вважаю пріоритетні напрямки злом, тому що це редукціонізм в нагальній ургенції. То, щоб ми розуміли, травматологія відсікається. Відсікається урологія, відсікається та ж офтальмологія. За стоматологію я мовчу. Повністю з акушерсько-гінекологічної служби викинута гінекологія. Тільки акушерство взято, пологи, і те, а воно редуковано навіть там не відповідає. Це небувалі речі, і коли нам розказують про те, що пріоритетні напрямки є інновацією, причому позитивною інновацією, це велика неправда. Це редукціонізм, зниження зобов'язань. І більше того, дуже небезпечна річ, тому що сьогодні у нас будуть інфаркти в пріоритеті, інсульти, а завтра комусь стукне в голову, якщо раптом у нас міністром чи головою НСЗУ стане проктолог, у нас буде геморої в пріоритеті. Розумієте, в чому проблема? Насправді це і в мене от велике, давайте ми підійдемо до важливого моменту, обговоримо питання невластивої функції НСЗУ, визначення стандартів, якості і фактично медико-технологічної документації. Це клінічні протоколи, вона втручається, тому що формувати, говорити про те, за яким протоколом, скільки має бути анестезіологів, неонатологів, як будуть комплектовані бригади і тому подібне, ну, мені здається, це повинні визначати професійні асоціації,
які створені виключно в бюджетному сегменті. Ті, що зараз у нас комунальні некомерційні підприємства. Вони повинні сказати, що їм зручно і совісно працювати з такими бригадами, тому що вони зустрічаються з пацієнтом очі в очі. Звідки Національна служба здоров'я, де 70% людей, я так думаю, або не мають медичної освіти взагалі, або ледве там закінчили інтернатуру, як вони можуть визначати критерії, втручатись фактично формування стандартів, це медико-технологічна документація. Це клінічний протокол і це стандарти. Причому клінічних протоколів у нас національних немає. Вони всі змавповані, запозичені, некоректно перекладені і так далі. І фіналізуючи, десь підводячи, як ви бачите проблему, хто повинен визначати оці стандарти і напрямки? НСЗУ чи професійні асоціації? Яких немає? Я розумію, що їх немає. Я розумію, але вони мають бути. І ну, від вас, як зараз ключової людини, яка, в принципі, є ньюзмейкером в цьому питанні, тому що я хочу вам віддати належне, я не бачу ні від кого серйозних публічних програм. Вас можна чомусь критикувати, щось там, але вона у вас є. Ми можемо взяти, подивитись. Я не бачу там ні від Тетяни Бойко чогось розумного, серйозного. Інших там претендентів, які щось. Предмету навіть розмови не існує. Окрім якихось гасел, якихось там щиталок там, чи чогось такого. Ну, я закінчив. Дякую. Я чекаю от... Так, гроші підуть за пацієнтом. Це... Так, ну, однак, за яким пацієнтом, а за всіма же пацієнтами, чи підуть взагалі, і чи це взагалі гроші. Так, так. Дивіться, стосовно ну, цін і як вони ходять, ви з цього починали. На жаль, медики зараз нас не розуміють, що те, що називається, закладається в контракти, це не є, Національна служба здоров'я взагалі не працює за вимірюванням собівартості. Тобто вони імітують якусь діяльність, що збираються з якимись панелями експертів, в них є формули, однак... Формули, це дуже формули, важливо. Так, це головне. В мене в Revival Інституті, в Advisory Board, є людина, яка працювала свого часу, створювала, власне, процеси з договірної роботи, однак вона швидко пішла, но тим не менш, є розуміння, як це відбувалося. Тобто взяли бюджет, який був там на 19-й рік, і поділили на кількість випадків, які були в тому році. І, відповідно, ми отримали ну, те, що називається garbage in, garbage out. Тобто ми знаємо з вами, як робили приписки і там фейкові історії хвороби. Тобто роздута кількість випадків. По-друге, звичайно, що той бюджет, який був тоді, він був теж знущання. В нього не було фактично двох третин, які обертаються в тіньовому секторі. Тому взяти, роздути нижню частину рівняння і зменшити верхню частину рівняння, одне на інше поділити, ми отримаємо смішні цифри. І, однак дуже небезпечно, що ці смішні цифри, вони зараз підкріплюються і політичними заявами, і піаром, і головне роботою правоохоронних органів. Тобто, а тим більше, коли зараз технічний дефолт був, ми це теж обговорювали, 2 місяці фактично не сплачували гроші, і досі вони не всім пішли і не в повній мірі. Абсолютно. В цей час дублювати цю, ну, очевидно, ну, фактично злочинну діяльність, дублювати атаками в регіонах на медиків, спрямуванням туди активістів, пацієнтів і в заявами в поліцію, ну це просто ну, геноцид фактично. Такий геноцид в даному випадку галузі охорони здоров'я. Через це ми можемо справді втратити дуже ну, дорогоцінний людський капітал, тому що медиків напрацювати нових – це десяток років і величезні кошти. Далі, думаю, стосовно пакетів. Я з вами згоден абсолютно, що це те, що, власне, з чого ми і починали, що, на мій погляд, головна місія Національної служби здоров'я – повернути здоровий глузд з розподілу між статтями тих невеликих коштів, які в нас є в бюджеті. І ось дуже прикро, що вони обрали такий популістичний підхід і обрали 35 цих пакетів, тобто ми розмажемо дрібним тонким шаром по всьому,
де ми не можемо дати повноцінних грошей, однак ми будемо бити за те, що в лікарнях існує ще певний тіньовий сектор. Це нерозумно. Справді потрібно було на чомусь пріоритетному зосередитись. Однак з вами згоден, що пріоритетним повинні бути ургентні стани і стани, де відбуваються фінансові катастрофи. Тому що там, де медики співпрацювали з пацієнтами за якимись легкими станами, де все вирішується там дуже легко і з невеликими тіньовими коштами, це не можна порівняти з моментами, де шалені питання життя і смерті, і де родичі змушені шукати шалені кошти, тому що цих коштів в лікарні не вистачає, щоб там прооперувати, щоб надати допомогу. Тобто потрібно мислити реальну ситуацію і починати, звичайно, переводити все на білий ринок, однак розуміючи, що нам потрібно дойти до того року, коли буде достатнє фінансування, зберігаючи достатню мережу і достатню кількість людського капіталу в цій мережі. А не просто через якісь ідеї ми зараз втратимо навіть той капітал невеликий, який в нас є. Стосовно ролі Національної служби здоров'я з якості, я з вами не повністю згоден тут. І ви самі сказали в кінці, що ви теж це бачите. Що, будемо відверті, в нас лікарське самоврядування відсутнє. У нас відсутні повноцінні асоціації. Тобто, я вчився в Європі, в Сполучених Штатах, я знаю, як це повинно виглядати. Ну це не те. На жаль, в нас люди, які фактично відповідальні за цей безлад і аморальність з цим бюджетом, фактично ми повинні любити і опікати нашу медичну еліту. Однак, на жаль, вони ті люди, які входили в співпрацю з попередніми владами багатьма, і вони створили це аморальне розшарування, коли еліта і рядовий працівник, вони можуть там в 30-40 разів мати різницю в достатку. Можуть 100 разів мати. Да. І так, і відповідно ми розуміємо, що самоврядування, якщо його запускати так, як зараз, ми просто легітимізуємо цю еліту, серед якої навіть не вся є елітою професійною, тобто люди, які від Бога вміють лікувати. В них дуже багато є адміністраторів, які просто керують потоками завдяки ренті, завдяки адміністративному примусу. Стосовно запуску і легітимізації, я хочу відреагувати. Справа в тому, що в зв'язку з тим, що фактично вся повнота влади перейшла зараз до НСЗУ. Я думаю, ви погоджуєтесь. Міністерство у нас не тільки, теж до речі, це не тільки стосується Міністерства охорони здоров'я. Візьміть Міністерство юстиції, економіки, делегітимізація уряду міністерств. Вона очевидна, тому що у нас якісь наглядові ради, представники транснаціональних корпорацій вирішують більше, ніж уряд. Вони формалізують тільки там їх, там всі моменти. Так я прошу стосовно легітимізації пороків, про які ви казали, і ми, не готові створити нові асоціації. Насправді, я тут би посперечався, тому що якщо ми проведемо щось на зразок, як зробили у Франції в часи Французької революції, вони зробили правильні речі. Вони насправді пройшли етап і навчилися місцевому самоврядуванню через вибори. Якщо ми віддамо вибори, у нас вибори тільки не будуть стосуватися обрання вищої політичної влади або органів місцевого самоврядування, а на місцях. Це директори шкіл, це головні лікарі, це завідувачі відділень. Вони повинні обиратися. Оце і є справжнє самоврядування. Воно дасть серйозні наслідки, причому в чому я хочу сказати інновацію, всі головні лікарі, всі посадовці, які займали до цього керівні посади, не мають права приймати участь у виборах 3 цикли по 2 роки. Тільки так ми зможемо оновити еліту, зробити людей, от те, що ви казали, що вони приймали участь в неправильних. Про яку взагалі моральність можна говорити головного лікаря, який пропонує офтальмологу, от зараз поширюється, це посаду санітарки. А там ще кажуть, що головні лікарі зараз пропонують посаду електрика, сторожа там і так далі, тому подібне. Безперечно, такі люди, вони вже втратили якось орієнтири, де вони знаходяться, і береги,
І вони мають для того, щоб ми оздоровили взагалі моральний клімат в медичних колективах і перейшли до питання самоврядування, а наслідком будуть, власне кажучи, асоціації. От якщо ми вирішимо, от у нас скільки я лозити зараз питання самоврядування медичних професій, і це ж зовсім не з тої опори, не туди. І більше того, я пропоную надати право голосу і медсестрам, і санітаркам. Можливо, не один до одного, а вони всі разом, це 50%, а лікарі це, і це справедливо і правильно. І я вам даю гарантію, що навіть якщо віддати в руки обрання керівних органів лікарні медсестрам і санітаркам, як би це комусь не подобалось і не вважалось популізмом, на питаннях відчуття, виключно відчуття, вони оберуть кращих. І вони здатні будуть вести, примусити Національну службу здоров'я дослухатися до проблем, і у нас серйозно зміниться ситуація. Власне кажучи, Національна служба здоров'я і основний докір до неї, що вона експлуатує оці старі кадри, ну практично аморальні, які пропонують лікарям посаду санітарки чи електрика. Ну це взагалі, я вважаю, що це ну, якийсь жах. І Національна служба здоров'я робить вигляд, що це проблема на місцях. Більше того, віддати гроші, це я так уже зараз, бо ми в час, можливо, вже, віддати гроші в руки людей, яким не можна віддавати гроші. Це головні лікарі і це керівники ОТГ. І потім казати, що це ми віддали все, а ви йдіть з ними щось з'ясовувати. По-перше, зараз ми знаємо, що не віддали, насправді не віддали. От. А по-друге, ну як так можна безвідповідально ставити? Це ж все робить Національна служба здоров'я України, розумієте? І я скажу таку річ. В принципі, я позитивно ставився, це єдиним, що я підтримував, це створення Національної служби здоров'я України. Тому що насправді контроль за витрачанням бюджетних коштів має бути. Але контроль і встановлення критеріїв, якості, підміна самоврядувань, безвідповідальність, а плюс я не кажу, що вже перетворення НСЗУ в якусь терористичну організацію, яка викручує руки медикам, адміністрації лікарні і головам ОТГ, це взагалі неприйнятні речі. Тому насправді я вважаю, що перед вами стоять не тільки медичні проблеми і питання, не тільки питання там ціна, тариф, адекватність і так далі. Це стоїть ну, супер якесь завдання, хоча б ну, сміливість публічно озвучити такі речі. Ми так не можемо жити, і це призведе до дуже катастрофічних наслідків. Ну я так оце все бачу. Да. Ну я прошу вас так відреагувати, можливо, на як ви бачите. Ну, фактично, є такий добрий фільм з Томом Хенксом про те, як він лобіював початок війни в Афганістані. І там він наводить приклад, що ось ми, американці, ми там певний час підтримували Афганістан. І тобто ми почали баскетбольну гру, підкинули м'яч, а далі вийшли. Ми вийшли, однак м'яч продовжив пригати в цьому місці. Так, так. То і відповідно почалися ті процеси вже зі зброєю, вже з певними навченими людьми, які призвели до ну, катастрофічних і несприятливих наслідків. Тобто те ж саме і тут. Ну, приклад в чому, що якщо відбувається форсоване переміщення відповідальності на місця, де не існують демократичних інститутів зрілих, коли відсутній зрілий менеджмент, відсутня відповідальність і різні баланси противаги на місцях, тобто це ті сінктенки і аналітичні центри, яких немає в центрі, це ті госпітальні ради і знову такі певні сінктенки на місцях, які б контролювали, чи це все відбувається в наших інтересах. Без всього цього віддавати кошти туди в лікарні і вважати, що якимось чином там невидима рука Адама Сміта підкаже головному лікарю, якому там 60 плюс років, і цим депутатам місцевих рад, які мали кілька кіосків шаурмою, вони зараз зможуть разом з головним лікарем вибудувати правильні пакети. Фактично, як я це бачу, що система Семашка фактично була ну, єдиним заводом. Тобто це було виробництво з медичних послуг.
на всю країну єдине. В нього були такий центральний офіс в Мінздраві, де були важливі такі інституції, як фактично центр маркетингу, тобто як нам задовольнити попит населення в цих послуг і виробляти правильні послуги, ну там правильну медичну допомогу. Це центр інновацій. Ринковою мовою спілкуватись, то це так. Ну я зараз поясню так. І центр інновацій, тобто як нам створити нові послуги для того, щоб ці наші територіальні підрозділи, вони виробляли те, що потрібно. Тобто лікарні самі по собі, вони не є там окремими корпораціями, окремими заводами. В них немає цих підрозділів. Те, в чому зараз проблема? Чому зараз цей м'яч там баскетбольник кинув Національну службу здоров'я? Він пригає і призводить до неконтрольованих збитків на місцях і втрат. Тому що лікарні на місцях, вони не знають, який зараз є попит в населення. В них немає послуг, які будуть відповідати населенню. Ну, будемо відверті. Через це фактично і атакувала ця вся група громадських організацій охорони здоров'я, і в них почала будувати нову. Ми з моїми консультантами їздили, працювали на лікарні, зараз закінчу, що ну, очевидно, що лікарні працюють там обмежена кількість годин. Ми про утилізацію ресурсів зараз не кажемо. Просто питання в тому, що в населення зовсім інші зараз професії, в них зараз зовсім інші хвороби. І в них є потреби, справді, які вони намагаються шукати в інтернеті, в цих блогерів, там, в Ютубі, знову-таки фармацевтів в аптеці. І ці послуги, цей попит можна було б задовольнити новими послугами. Однак, на жаль, такого наставництва, такої підтримки, щоб ми створили ці послуги на місцях, і вони далі вже пішли на самокупність, Національна служба здоров'я не створила. А їм самим дуже важко це навіть сприйняти від консультанта, який приїхав до них з там консалтинговим проєктом. Тому це в «Маленький принц». Ми відповідальні за тих, кого приручили. Тобто тут потрібно допомогти їм, всім закладам, адаптуватися до нової охорони здоров'я і не зникнути, не померти від цього. Ви хотіли, Я погоджуюсь з вами, що безперечно має бути сприяння і доброзичливість, і, скажімо так, НСЗО і уряд сприятливі до лікарні і тому подібне, але справа в тому, що ви сказали, що вони не знають. Не знають потреб і не могли сказати, значить, і багато там порожніх ліжок, там і вони були недовантажені. Справа в тому, що все вони чудово знали. Вони просто приховують, вони бояться. Вони бояться зменшення фінансування, зменшення кількості ставок і так далі, і тому подібне. Я вам просту річ скажу, чому люди лікуються в інтернеті, чому люди ходять по знахарях, чому в лікарнях після там 15-ї години, особливо в зимовий період, в жодних лікарнях немає пацієнтів. А я вам хочу сказати, а що робити в лікарні після 14-ї чи 15-ї години, якщо в неї на одного пацієнта виділяється 1 гривня на харчування і температура в палаті 14 градусів. Безперечно, що всі, хто могли вийти своїми ногами з цієї лікарні і переночувати у себе вдома, вони вийдуть, тому що їм треба їсти, їм треба зігрітися хоча б. А на процедури вони вже там прийдуть, трошки померзнуть і так далі, і тому подібне. І це насправді пов'язано з катастрофічним недофінансуванням з боку держави. І людина, яка приходить в лікарню і там нічого не пропонують, вона йде в інтернет, вона йде до знахарок. І зменшення кількості, якщо так сказати, щоб було зрозуміло, пасажиропотоку або пацієнтопотоку, власне кажучи, пов'язано з абсолютною неадекватністю фінансування. У нас, на жаль, ніхто не може пояснити, в чому сакральність 6% ВВП бюджетними коштами. Це важлива річ, і у нас багато спекуляцій з цим пов'язано. У нас починають розказувати про те, що ми трансформувалися в якісь, мовляв, ринкові перетворення, а раніше ми були в Союзі, і активом держави були не тільки податки зібрані, так, а і прибутки всіх державних підприємств. Так я хочу сказати, що 6% ВВП, оця норма, вона виведена, власне кажучи, для капіталістичних країн, як у нас прийнято казати.
І вона прийнята для того моменту, коли частина національного доходу відчужується в приватну кишеню у вигляді прибутку власникам підприємств. Тому це все звідти взято, цих 6%. Це не радянська норма. І вона виведена під фіскальний відсоток ВВП 25, а у нас порядка 40. І ми явно тут це все ніяк не можемо згодити і пояснити, що і саме, власне кажучи, чому 6% ВВП, тому що вони бюджетними коштами, тому що вони закривають питання нагальної ургенції. В Сполучених Штатах Америки ніхто не доплачує за апендектомію, за банальні речі. Ніхто не доплачує. Можете в приватну лікарню заплатити за сервіс, але в будь-якому випадку у нас люди помирають. Люди, як ви розуміли, ми ж говоримо про серйозні державні речі. У нас на сьогодні можуть, от недавно в Харківській області, по-моєму, прийшла інформація, дитина, не лікар, не надав допомогу, тому кажуть, що він був зайнятий, оперував. Да? Резерву надлишковості немає системи. До речі, один із моментів, який ми зовсім якось упустили, одна із ключових ідей створення НСЗУ – це завантажити лікаря, абсолютно ринкова ментальність, повністю завантажити лікаря в зміну 4 операції хірурга. Так? Це абсурд, це дурниця, тому що ключовий момент – це пацієнт, і 10 хвилин він повинен бути доставлений. А якщо там лікар 2 дні нічого не робив, це нічого страшного. І щоб зняти питання спекуляцій, просто ну я як людина, яка вийшла з лікувальної практики, це не є пороком, коли в районі лікарні, в зв'язку з тим, що далеко там до обласного центру, людина оперує раз в тиждень чи 2 рази в тиждень. Це не... Якщо вона пройшла якісну інтернатуру, а я ще застав, як в радянській нормі, коли людина за перший рік інтернатури хірургії робила 100 апендектомій першим номером, сам робив, не асистував другим номером. Розумієте, в чому питання? І підтримуючу форму він може в районі все життя робити 2 операції в тиждень, і він врятує життя і так далі. У нас люди там зараз в Національній службі здоров'я не розуміють елементарних речей. І все перекручено, і у нас виходить так, що охорона здоров'я атакується з двох сторін. З одного боку, приватними провайдерами, власниками приватних клінік, які розглядають ситуацію виключно з боку справедливої конкуренції. Вони вважають, що треба припинити взагалі бюджетне фінансування, тому що це несправедливо. Вони платять податки, а мовляв, в державних клініках підробляють там сірим, чорним, чорною готівкою, а вони не платять податки. І, мовляв, тому це... А з іншого боку, їх пресує Національна служба здоров'я, тому що теж ринковими критеріями. Тобто ви повинні бути повністю завантажені, в поті чола відпрацювати і так далі. І їх більше цікавить, щоб хірург втомився. Не щоб пацієнт міг вільний доступ і якусь там критерії, там ступені свободи у пацієнта були, що він може там десь навіть запізнитися з самодіагностикою, тому що і так далі. І в нього там були якісь от варіанти вижити. Так? А у нас тільки, і от охорона здоров'я фактично пресується. З одного боку, НСЗУ пресує, з іншого боку, приватники, до речі, в них гарно виходить зараз, щоб, я думаю, ви це знаєте, співпраця дуже гарна в них і серйозно виходить. Фактично НСЗУ зараз допомагає приватним клінікам звільнити всіх, там людей багато державних для того, щоб наповнити приватні клініки. Якщо ви проїдетесь от по мікрорайонах Києва, мені показували от недавно, порожні стоять площі на 12 поверхів, де планується 250 медсестер. Звідки їх в них візьмуть? Безперечно, за допомогою нинішньої політики уряду НСЗУ, які створять ці умови, щоб медсестри покинули державні клініки і перейшли туди. Тому це супер така просто важка проблема. Да, я трошки тут зловживав часом, вибачте, будь ласка. Мусів виговорити як людині, яка претендує. Да. Це важливо. Я вас почув і це зафіксував. Я зі свого боку скажу, що я теж з лікувального профілю. Я з вами погоджуюсь, це дуже нерозумно орієнтуватися на от utilization, на завантаженість. І це взагалі, навіть з менеджерського боку, я ще agile coach, я такі речі під час трансформації весь час власникам і доношу, що ви забудьте те, що там Генрі Форд будував для
конвейеру для там виробництва матеріальних речей, це не єдиний показник, стосовно якого можна будувати систему, і щоб вона оптимізувалася саме за цим показником. Не тільки один критерій – це завантаження працівника. Є ще, наприклад, результати. Наскільки вони великі чи маленькі. Є ще рівень сервісу, наскільки людина задоволена. Є ще інновативність, наскільки інновативність і гнучкість. Фактично те, що ви кажете про доступність, це теж це гнучкість. Чи можемо ми, якщо людина приїде в 3 години ночі, забезпечити йому операцію протягом півгодини? Чи ми скажемо, що там полежте, а зранку зафіксуємо? Зранку підійду, так. Так, так. Тобто це дуже важливо побачити, що тих векторів, за якими можна оптимізувати, є кілька, і будувати, відповідно, всю екосистему за тим вектором, який нам зараз потрібен. І справді, оскільки в нас велика країна, в нас дуже значна кількість сільського населення, дуже значна кількість населення в маленьких містечках, не столицях, навіть не обласних центрах. Відповідно, нам потрібно будувати таку мережу, щоб не тільки в Києві, в приватних клініках, можна було отримати більш-менш нормальну медичну допомогу. І ми з вами знаємо, що і в приватних клініках дуже часто гроблять пацієнтів. Це історія з клінікою «Борис». І, ну, взагалі, мені там навіть смішно чути, коли ось там великі надії покладають на ці концесії. Мені теж хочеться за вам задати питання взагалі, а як ви бачите, де всі ці ну, там, супер мізки, де вони ховалися досі, що ось вони зараз пригнуть і якусь там лікарню в Житомирі візьмуть концесії і покажуть нам клас. Як ви взагалі бачите це? І хто заплатить за банкет? Тобто ніхто ж не інвестує. Інвестиція – це вкладання коштів з метою отримання прибутку. Це ж не на якісь благодійні речі. Абсолютно. Тому Національна служба здоров'я повинна бути граючим тренером, на її погляд. Тобто вона повинна прориватися вперед на поле і різними інтервенціями, різними акселераторами, експертними лініями підтримки повинна показувати, як їм досягти цього якоїсь стабільності. І те, що ми з вами, ви дуже там правильно сказали про те, що холодно, там є конкретні проблеми в лікарнях, я ж теж, працював, і крім того, ну ми зараз, коли я керував цим офісом соціальних реформ в Одеській області, ми всі типи закладів всі за глибинками об'їздили, і ну я відчуваю цей біль. Однак це ж проблема, вона не за 5 хвилин з'явилася. Тобто в цих лікарнях так мало коштів зараз, відповідно, немає фахівців, немає там енергоносії, все таке інше. Це ж, ну, взагалі системна проблема, яка починалася ще, мабуть, ще з 50-х років фактично. Тобто так наш лікарський медичний цех себе вів, таких виховала собі еліту, яка еліта погодилась з вищою політичною владою на те, що в них є кілька будиночків, і вони будуть мовчати. А те, що коїться в маленьких місцях, ну, їх не зачіпає. І чи це все просто, ну, якісь там люди, які програли в конкурентній боротьбі, в них немає такої династії, що ось вони не потрапили до цих рідних місць. Це неправильно, не можна, взагалі, стійкість системи потрібно оцінювати за найслабкішою ланкою. Відповідно, Національна служба здоров'я повинна мислити екосистемою і повинна мислити найслабкішою ланкою, щоб там було достатньо можливості, ну, надати правильну цю допомогу. Так ось, я повертаюся, що там піар цінності, яку створює медична професія, це дуже важливий момент, тому що зараз, на жаль, ну, якийсь студент, навіть не маючи профільної освіти, в Інстаграмі може отримати більші виплати за своїми там послугами, ніж медик з там десятками років фаху. Тобто це питання того, що потрібно перезапустити взагалі правила гри в усій галузі, щоб кожен медик розумів, що крім власної кишені, він працює на пацієнта і на престиж тих порад, які пацієнт буде отримувати за все своє життя. Щоб, відповідно, ми почали мислити, що ми відповідальні і за наших слабких колег, які поряд
робить якісь непрофесійні, неправильні речі. Ми відповідальні за те, що пацієнт нам не довіряє медикам, а він довіряє більше, можливо, фармацевту в аптеці. І відповідно, купляє якісь там фуфломіцини в аптеці, знову-таки виносячи кошти з охорони здоров'я. Тому що в нас йде до того, що в нас будуть певні комерційні послуги. Важливо, щоб ці комерційні медичні послуги не були ургентними, щоб вони були якимось додатковими. Там, умовно, наприклад, там, я зараз наведу приклад, всі будуть сміятися, однак це важливо, що дуже багато пацієнтів зараз мріють про те, щоб лікар їх супроводжував там, зі зміною способу життя, наприклад. Це взагалі не зовсім та медична послуга, однак пацієнти хочуть це, і вони хочуть платити за це достатньо високі кошти. І відповідно, якщо це, якщо це в цьому є, це до ургенції немає відношення, так. До ургенції немає відношення, однак якщо лікарня, яка стоїть в якомусь райцентрі, вона почне там якийсь там 20% свого бюджету заробляти на таких незвичних послугах, які хочуть пацієнти отримати і сплатити з кишені, готові, тому що вони інакше сплатять блогеру якомусь, який буде через Skype там його консультувати за цим же це самим і мати ці кошти. Або, наприклад, підприємства, вони будуть мати проблеми з продуктивністю персоналу, вони хочуть сплатити за якісь оздоровчі програми, однак нема кому, немає провайдерів таких в регіонах. Тобто, це я зараз кажу речі, які незрозумілі будуть в більшості, мабуть, і не сподобаються. Це як там Уляна Супрун казала про дрони, які будуть там вести ліки там кудись і скидати, і над цим насміхалися. Тобто, звичайно, є прості зрозумілі речі, як сплатити рахунок за енергоносії, за опалення в лікарні вже зараз. Однак ці прості речі, вони в тому числі пов'язані з загальною стратегією фандрейзингу цієї лікарні. І там Національна служба здоров'я дуже суттєвий шмат, однак там дуже суттєво ще і там нові послуги, і новий маркетинг послуг цієї лікарні. Тому що лише з одного цього каналу достатньо коштів не отримують. І НСЗУ, звичайно, повинна нам підтримати певними ініціативами, певними додатковими відділами, щоб це з'явилося там. Ну, інакше будемо мати медичні постелі. Гаразд, Вадиме, я пропоную завершувати так нашу розмову. Я з вашого дозволу кажу свою там коротку фінальну частину. В принципі, я ж кажу, що я і спокійно ставився до створення НСЗУ, незважаючи на якісь для мене. Тобто ідея контролю мені зрозуміла. Вона, в принципі, справедлива, правильна, вона має бути. Всі інші ідеї НСЗУ я вважаю, м'яко кажучи, баластом, причим шкідливим баластом, від яких треба просто позбавлятися, відмежовуватися. Позиція, яку ви зараз займаєте, я не можу сказати, що це суперпозиція квантова, але це все одно майданчик, вона медійна позиція, навіть кандидата на посаду голови НСЗУ. Ви можете багато чого актуалізувати, підняти, і вам вдалося багато чого зробити, привернути увагу, в тому числі залучити на свій бік медиків, десь їх просвітити, пояснити ситуацію. Це великий успіх, я вважаю, і я вам бажаю продовжувати в цьому напрямку працювати, звичайно, бажаю перемогти в цьому конкурсі. Я не знаю, наскільки це реально в наших умовах, але все одно бажати треба і боротись. Це такий мій підведення підсумки. Я сподіваюся також, що ми пролили світло на багато таких речей, поговорили про те, що ніхто ніколи не говорить, і такі моменти показали контури цього всього, які чомусь у нас люди не бачать. Я вам дякую за розмову. І вже вам даю на заключення. Да. Так. Дякую вам теж, що зголосилися, і ми затронули з вашою допомогою так багато концептуальних глибинних тем, до яких, звичайно,
загальні засоби масової інформації ніколи не доходять. І, ну, це дуже важливо, на мій погляд, щоб медична професія почала бути перше частиною суспільства, такою рівноправною частиною, яка працює на спільні з суспільством там, цілі, інтереси, і, відповідно, суспільство побачить цю співпрацю і буде тоді підтримувати фахівців медичних, а не людей, які узурпують цю тему болі і негараздів медичної галузі для отримання влади і фінансування, як це відбувалося останні кілька років. І, ну, на мій погляд, зараз мені навіть кажуть кілька моїх там співрозмовників з різних там таких впливових позицій, кажуть, ну навіщо тобі це робити зараз? Ну, це будуть дуже непрості кілька років зараз, і всі, хто заходять на якісь посади, вони всі вийдуть фактично знищені, там заплямовані, таке інше. Тобто будуть більш стабільні часи. Репутаційні. Я пояснюю їм, що я з січня 18-го року, з першого конкурсу, я намагаюся в такі ключові точки зайти, тому що я відчуваю, що інакше будуть безвідповідальні стратегії, як ми зараз розмовляли. І зараз, ось сьогодні, я бачу, що відбувалося останні роки, я бачу, що не більше року залишилось. Тобто, якщо буде наступний конкурс наступного літа, вже будуть не всі лікарні і, на жаль, не всі медики в цій грі. Так. І тому ось зараз ми маємо там без 5 хвилин катастрофу, і цю катастрофу можна розрулити розумним способом. Я намагаюся бути таким містком між медиками, які все життя поклали в цю галузь, і реформаторами, які, в принципі, хотіли чогось доброго, однак роблять це дуже часто агресивними і нерозумними кроками і знищуючи фактично суп, на якому вони сидять. Потрібно знайти якусь золоту середину, в якій будуть досягнені цілі суспільства, національні інтереси, і суспільство, і медики будуть теж задоволені. Тому такі дискусії і обмін думок, тому що я не претендую на те, що в мене останній взагалі там рівень експертизи. Я все ж таки стратегічний консультант, я генераліст. Моє завдання тут побудувати такі проникність цих ідей, як я кажу, щоб піраміда була перегорнута, щоб всі асоціації, про які ви казали, щоб всі експерти мали прямий доступ до тих команд в структурі НСЗУ, які зараз шукають найкраще державницьке рішення для конкретного питання. І ці команди, вони будуть, мабуть, більш фахові, ніж я. Мені головне, щоб воно все збиралося в правильний вектор і давало правильний результат, і, власне, і захищати далі цю піраміду від політиків і там стейкхолдерів вищого рівня, щоб вони тримали руку на пульсі і розуміли, що це все робиться прогнозовано, зрозуміло, і вони не отримують через це катастрофу. Ну, якось так. Дякую вам. Так, дякую тобі. Все. На все добре. Так, до побачення.